забирають. По павильйону посередині корпусу. Нервозу. Там висадка на місці. Можливо, буде їхні туди. І, напевно, десь тут зараз стане. Або ось тут, напевно, поправо, якщо далі не поїде. Зліва! Ось тут. Десь на перехрестя, напевно, виїжджає. А, він зупинився. Іди далі. І щоб ми зараз на нього не виїхали. Прям за... справа. Ні? Десь тут. Тут там покіда, тут там покіда. Куди сюди підіжи? Виходу, виходжу. Виходу, давайте, давайте, давайте. Біжу до вас. На яку, бля, захваті до сих пор заряджається труба, бля, даже якщо не заряджує. А, він вирішив тут поїхати. Ні, воїн, воїн. Поправо. Дистанцію, дистанцію. Стоп. Він застряг, він застряг. Він застряг. Я звівся. О, гусеніця, беріть, беріть, беріть. Беріть, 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 я ж кину. Беру патрон, а, беру. Блядь, я забувся, що з нами... В сторону Фермстед, Рашка поїхала. Ага, блядь, а мені не хватило. Не хватило? Ми точно на гусінці, блядь, вроді би упало, так? Standing by. Ні, походу не на гуслі. Не на гуслі. Ні, на гуслі, сюди. На гуслі, на гуслі. Поправо будь. О, красава, ще движок. Без движка. Ще без движка. По поняття, тут ззаді. Тут ззаді. Ось тут. Поправо. Йобаний х**. Зарядилась трупа. Не х**. І він нас не побачить, до речі. Тут лавка ще на актуалі. Ні, він нас не побачить. Лавка на актуалі, чуєш? Лавка і кап. Лавка і мрап на актуалі. Ай, не доліт. Там нічого. Нічого. Це 85 патронів у моєму мрапі лишилось. Commander on deck, all systems online. Та капець. А він на нас повний спорт. Не дивиться взагалі. О, прям в нього красава. Народ, що робить? То тут лавка і брафік на акварі. Про, він що стріляє, не буде на куди. А, він дими дав. Ні, він не дими дав. Так, піхота друга йде з поля. Зі сторони маршрута мова. Це треба буде вас, якщо нам просто тупо патронів не хватає. Поповнились мрапи, я піду його заряжу тоді на більшість. Дві лавки! Боже. Я біжу, у нас на бункер. Іду заряжати мрапи. Що, я пустий. У мене ще йду за мрапом. Що, попереди мене. Робити може цей, виходу вбити. Я їду за патронами. Іду з патронами. Все, взірвали. Взірвали? Ні. Ну він ні, подожди, він зірваний, бля. Шостий, в нас тут від техніки обережно. Від техніки. О, найс. Все, вертаюсь. Чи нас зустріли?